змушені здивлятися вдруге і перенавчитися ще раз, причому не назад, а взагалі вперед, ще в третю виборчу систему. От, ну і звичайно, що це питання для того, як будуть жити люди в цій виборчій системі, чи будуть депутати підзвітні людям, чи буде можливість у громадян впливати на місцеве самоврядування, що буде взагалі з місцевим самоврядуванням. Оце все у нас на порядку денному сьогоднішньому.